людина здатна часів прагнула та намагалася зрозуміти і осягнути природу держави та церкви. Вона намагалася з'ясувати ієрархію їхнього співвідношення, характер, глибину та межі їхньої співпраці. Сьогодні не тільки Україна, але й світ ще недостатньо оцінили значення релігії, силу, авторитет і ролі в житті суспільства. Досі держава не ставиться до релігійних організацій, їх представників, як до партнерів у вирішенні соціальних, міжнародних і глобальних питань. Світська Європа і постасоїстична Україна, кожна в свій спосіб, через свої історичні причини, все ще безвірні, а відтак і пасивні у використанні капіталу, який має церква. З огляду на це, тема дослідження взаємовідносин церкви і держави є дуже важливою та актуальною сьогодні, і оскільки від цих якості і цих стосунків залежить і якість суспільних інституцій, а рівень духовності кожної члена мали б сформувати нову морально-етичну людину з метою творення і забезпечення життя. Буде великою шкодою, якщо інтелектуальна, богословська і організаційна сила церкви буде змарнована державою, яка не використає шанси, які надала її історія українським церквам та релігійним організаціям. Сьогодні українська держава, яка від самого свого початку існування заявила про свою готовність будувати демократичне і громадянське суспільство, приєдналася до основоположних міжнародних угод з питань захисту прав та свобод людини, все ще залишається з достатніми проблемами, пов'язаними із забезпеченням свободи совісті в Україні. Для основної маси людей Україна, церква і Бог є непізнаними в своїй сутності. Вони сприймаються у викривленому та спотвореному розумінні, наслідком чого є поширений атеїзм та безвір'я. Непорозуміння, які точилися між державою та церквою впродовж цієї історії, свідчить про необхідність пошуку нових підходів для розв'язання цих проблем. Ці підходи можна назвати новими лише з огляду на слабкість та невірство людини, оскільки відповідь на це вже дана спокійнику Богу. Лише в Бозі ми можемо збудувати справедливу та цивілізовану державу. Ми маємо мати таку державу, який Бог не є об'єктом фанатизму та результатом людської фантазії, а реальним помічником, добрим другом, братом чи сестрою Спасителем. Кожна особа, відповідно до вимог власної совісті, повинна мати змогу зробити власний світоглядний релігійний вибір, і цей вибір для своєї реалізації вимагає умов, які створюються не індивідом, а зовнішніми факторами, тобто державою чи церквою, як формою релігійної організації. Саме держава і церква, які створюють передумови і окреслюють нормативно-правове поле, тобто відповідні державні закони, церковні статути, приписи, в межах яких реалізується чи не реалізується можливості такого вибору. Більше того, ступінь втілення в життя принципу свободи совісті є головним показником рівня розвитку і держави, і певної конфесії. Адже свобода для людини є головним елементом її образу Божого. Оскільки суспільство є собою сукупність людей, то і йому притаманна та властива ця ознака, яка є даною Богом. Людина, її внутрішній світ, її трансцендентність та потреби лежать в основі будь-якого суспільного явища. Вона є тим елементом, без якого суспільство не може існувати, і від якості цього елемента, який є в сукупності з іншими, становить суспільство, залежить і якість відносин з соціумами, що в кінцевому результаті відображається в тій реальності, в якій ми живемо. Адже Бог творить суспільство через людину, закладаючи в неї основи суспільності. Його заповіді стосуються не якої суспільного утворення, а кожної окремо взятої людини відношення до нього та ближче. Такий антропологічно-суспільний підхід має можливість поглянути на людину як об'єкт, в якому криються основні причини та проблеми суспільних негараздів. Отже, взаємозв'язок та взаємозалежність особи з соціумом є природним та очевидним, і випливає він з самої сутності людини. Тому релігія постає суттєвим засобом прилучення індивіда до різних сфер суспільного життя. Це пояснюється, з одного боку, тією важливою суспільною роліку відіграє релігія в соціумі, а з іншого тими трансформаціями, які відбуваються і в ній, і під впливом змін у самому суспільстві. Стосунки людини з Богом трансформуються на стосунки людини з людиною, що робить їх останні подібними до Божих, а значить краще. Для того, щоб більш глибше дослідити і з'ясувати природу стосунків між державою та церквою, необхідно зупинитися на таких поняттях, як держава, церква, їх місце в суспільстві та право, як засіб регулювання стосунків в соціумі.
Сьогоднішня цивільна юридична наука розуміє державу як організацію політичної влади в суспільстві, яка забезпечує його цілісність, функціонування та розвиток шляхом управління та координації інтересів різних соціальних груп. Також державу трактують як суверенне політичне утворення з вираженою територією, господарством і політичною владою. Отже, державу характеризує її приналежність суспільству, суть якого полягає в стійкій взаємодії людей, їх об'єднань на основі задоволення спільних інтересів та спрямованості на виживання і розвиток. В свою чергу, Церква Христова – це не лише внутрішній духовний збір, зв'язок людей, але й фізичний зв'язок людей, зібраний в одній спільноті. Будучи заснованою Ісусом Христом, ця спільнота вірних, хоч і не має конкретно визначеної території, але володіє всіма повноваженнями, які необхідні її для виконання її основного завдання – спасіння власних членів, тобто їхніх душ. У катехізмі католицької церкви говориться, що слово «церква» означає «скликання», воно означає «народні збори». Звичайно, ці збори є релігійного характеру. Отже, ми бачимо, що як церква, так і держава покликані для людини та суспільства. Головним та об'єднуючим фактором цих інституцій є те, що основним та первинним їх суб'єктом є людина. В свою чергу, одну із найважливіших ролей для упорядкування відносин у суспільстві відіграє право, яке є притаманним як державі, так і церкві. Його розуміння завжди спиралось на загальне світорозуміння уявлення про закономірності існування природи і суспільства. Протягом історії цивілізації спостережується суперництво та протиставлення двох течій – шкіл у філософії права, і в основі цього дуалізму права лежать різні підходи до розуміння його джерел і його походження. Зокрема, це природна правова, джерелом якого право, де вважається Бог і його абсолютні та вічні закони, і позитивно, де право вважається, що воно створюється державою. Загалом наука нараховує доволі багато теорій виникнення права. Багато також і його визначень. Якщо синтезувати їх дефініції, то можна сказати словами Владики Софрона Мудрого, що право загалом є раціональним, стабільним і примусовим порядком людських дій в матерії соціальної справедливості. Оскільки ми говоримо про значимість стосунків держави та церкви, то необхідно також зауважити, що у суспільстві право тісно пов'язане з мораллю, і їх співвідношення характеризується єдністю, відмінністю та взаємодією. Однак право не створює мораль. Багато вчених вважають, що право – це юридично оформлена мораль. Якщо говорити про їх взаємозв'язок, то його ідеалом може бути лише їх несуперечність одне одному на основі домінування морального начала. Значимість моралі, правотворчості та реалізації права полягає також у формуванні неї світогляду як сукупність поглядів людини на світ, що її оточує, як цілісне уявлення про природу, суспільство, людину, що знаходить своє вираження в системі цінностей та ідеалів особистості соціальної групи суспільства. Моральні цінності є головними чинниками, які послуговуються людиною у відношенні з іншими особами, які в свою чергу виступають основою правотворення. В свою чергу, моральна уява, як і самореалізація, знаходиться в структурі індивідуальних цінностей особи. Створюючи певну ієрархію, ця ієрархія може бути спрямована як до добра, а також і до зла, що в результаті впливає на свідомість, потім на мораль та правотворення. Існування цінності нерозривно пов'язане з поняттям оцінки, однак будь-яка оцінка має своє мірило чи критерії. Таким мірилом етиці є ідея добра чи блага людини, яке було та є тривалим змістовним пошуком людини. Моральним є те, що є добрим, і філософська наука налічує багато теорій щодо цього – гедоністичну, утилітаристичну, евдемоністичну, еволюціоністську, метафізичну та багато інших. Церква, на відміну багатоманітності філософських підходів, виходить з того, що Бог не залишає людину з її моральними проблемами та потребами. Відповідь на зв'язку цих проблем криється у проголошенні Ісусом Христом Царства Небесного, яке є по своїй суті спасінням людини та її найбільшим благом, а Бог його заповіді і його благодать, тобто любов, є найбільшою цінністю. Церква визнає моральне життя духовним культом. Звичайно, мова тут йде про вірний вибір людини щодо вибору цінності та віри в знання.
Отже, якість права як засобу врегулювання суспільних стосунків нерозривно пов'язана з рівнем моральності суспільства, яка в свою чергу залежить від формування світоглядної ієрархії цінності конкретних людей, які складаються суспільство. Не менш важливим у суспільстві є реалізація правових норм, яка в основному забезпечується державними правоохоронними та контролюючими органами шляхом примусу та різних видів покарань за їх порушення. Однак основою складовою всіх цих державних органів є конкретні люди зі своїми моралі, світоглядом та ієрархією цінності. На практиці ми бачимо, що не завжди, а інколи і переважно більшості ці органи не тільки не виконують свої завдання та функції, а й самі порушують правові норми та вимоги, що в результаті призводить до такого ганебного явища, як корупція, несправедливість, зубожіння населення, руйнація економіки та морального клімату суспільства та багато чого іншого. Всі намагання суспільства створити нові додаткові наглядові правоохоронні органи, а навіть здійснити люстрацію члену, що сьогодні яскраво пропагується, не дають позитивного результату. Тому рівень дії, приписів, моральних та юридичних норм в суспільстві залежить від рівня підкорення волі людини цим вимогам. В свою чергу таке підкорення можливе завдяки вірі, яка полягає в добровільному переконанні в тому, що Слово Боже, яке дається ним через церкву, і церкві є найбільшим добром. Це слово, його дух починає жити в людині. Страх Божий, боясь образити того, хто мене найбільше любить, створить свого роду внутрішній імператив, який, за словами професора Степана Сливки, є внутрішнім обов'язком людини, де вона себе примушує, що цілком сумісно з її внутрішньою свободою, оскільки вона сама робить такий вибір. Це, в свою чергу, сприяє як власному, так і загальному добру. До основних юридичних актів, які регламентують та визначають статус церкви та громадських релігійних об'єднань в сучасній Україні, відноситься Конституція України, яка була прийнята на 5-й сесії Верховної Ради України 96-го року, та Закон України про свободу совісті та релігійні організації. Необхідно зазначити, що цей закон був прийнятий в історії України вперше. Основу правового режиму та статусу церкви і релігійних об'єднань, а також свободи совісті та відповідальні, в нашій державі визначає її основний закон Конституції України. Це найважливіший юридичний та правовий документ, який за принципом верховенства права має найвищу юридичну силу в державі, закладає основу правового поля церкви та релігійного життя в нашій державі, її ставлення до Бога і його церкви. З урахуванням вагомості цього документу звернемося до змісту його положень та зазначення кожного слова, яке визначає та розкриває зміст нашої теми. В Конституції України відведено дві позиції ставлення держави до релігії. У першій виражено ставлення до самого Бога, а в другій – ставлення до церкви, релігійних організацій та свободи совісті. Першу позицію ми виражено в преамбулі основного закону, в якій говориться наступне. Що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, іде перелік причин, і одна із них говориться, що усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми нинішніми та попередішніми поколіннями, приймається Конституція, основний закон України. Отже, Верховна Рада, яка є найвищим представницьким і законодавчим органом влади в державі, від імені народу та виражаючи його волю, усвідомлює відповідальність перед Богом при прийнятті такого важливого рішення, як прийняття Конституції. Конституція будь-якої держави є найважливішим правовим документом, а тому мотивації її прийняття мають бути не менш важливими. Усвідомлення відповідальності перед кимось означає визнання найбільшого авторитету того, перед ким така відповідальність усвідомлена. Коли мова йде про прийняття таких вагових рішень, то авторитет такої особи має перевищувати всі авторитети. В даному випадку такою особою державою визнано Бога. Крім цього, можна з певністю сказати, що цим словосполученням виражено позицію держави, а значить і більшість її населення щодо віри. Оскільки не можна відповідати перед тим, кого ніхто ніколи не бачив, без віри в нього. З іншого боку, поняття «Бог» використовується різними релігіями, в тому числі і поганськими, яким притаманно багатобожжя. Оскільки в преамбулі йдеться про одного Бога, а не багатьох, то логічно, що мається на увазі якийсь конкретний Бог, в який вірить наш народ, і його віра виражається через певну релігію. Звичайно, такою релігією християнство, яке за статистикою в Україні сповідує 87,8% населення України. Тому і України
та мій погляд має бути християнський. Друга боку статтею 35 України, якою виражено другу позицію держави щодо релігії та церкви, передбачено, що кожен має право на свободу світогляду і розповідання. А саме церква і релігійні організації в Україні, говориться, виражається це в тому, що церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школи від церкви. Визнаючи, що свобода совісті є одним із основних прав демократичного суспільства, українська держава зобов'язується робити практичні кроки у розвитку конституційних та законних принципів свободи совісті, і це є правильним та добре. Однак, оскільки у Конституції мова йде про церкву в однині, то законодавець мав на увазі спільноту, яка сповідає якусь конкретну релігію, вірить конкретного Бога. Яка це спільнота? В основному законі України та чинному законодавстві України не говориться нічого. Оскільки переважна більшість нашого народу, який є єдиним носієм влади, стаття 5 Конституції, є християнами, про що говорилося вище, то можна з певністю сказати, що мова йде про церкву християн. З іншого боку, слово «відокремлювати» означає роз'єднувати, розділяти, відгороджувати, переривати зв'язок або зв'язок з чимось, з кимось, відриватися від чогось, віддалятися, відходити від когось чи чогось. Це, до речі, тлумачення цього слова я взяв з словника Дубчинського та інших авторів. З цього огляду на преамбулу Конституції, історію нашого народу та реалії, що з певністю можна сказати, що церква не є відірваною від народу та держави, а наоборот, її діяльність та вона сама пов'язана з тісними зв'язками як з народом, так і з державою, яка його особлює, і це яскраво було продемонстровано під час недавніх подій на Майдані Незалежності у Києві. Тому логічним та влучним, на мій погляд, було б сформулювати дану частину положень Конституції в такій редакції, що церква, релігійні організації та держава в Україні є самостійними і незалежними особами, інституціями, які діють в суспільстві та за його межами самостійно, також взаємодіють між собою у відповідності до своїх завдань і призначення, а також законодавства України, міжнародно-правових норм та права. Стосунки між державою та церквою будуються на принципі взаємодопомоги та взаємоповаги. Держава не є перешкодою для впровадження в школу теологічних наук церкви на взаємних в кожному випадку добровільних началах. Треба ж також відмітити, що більшість вчених вважає, що концепція відокремлення церкви від держави вперше була проголошена в Білі про права США і, зокрема, в першій поправці до Конституції цієї держави. Однак Біль про права у формі 10 поправок до Конституції США, перша з яких була ратифікована в 1791 році Конгресом США і проголошувала, Конгрес не повинен ухвалювати закони, що запроваджували будь-яку релігію чи забороняли вільне відправлення релігійних обрядів. Усе. Як бачено, що в даному документі жодним словом не обумовлено про відокремлення церкви від держави, а говориться про невтручання держави в свободу віросповідання. Тому, на мою думку, причина такого тлумачення першої поправки є скрите вороже ставлення до будь-якої релігії. Як уже зазначалося, вище держава та церква мають кожне своє право. Тому дуже важливим елементом правового регулювання стосунків між цими суб'єктами є дотримання їх принципів та вимог, що може бути досягнуто лише при умові за допомоги суверенності цих інституцій. Оскільки церква, на відміну від держави, не має конкретно визначеної території і місце знаходження її членів, та її діяльність виходить за межі держави, то очевидним є той факт, що вона підпадає під юрисдикцію національного права у випадку територіального розміщення її майна, членів та організацій, які мають дотримуватися його вимог. Тому наше національне законодавство повинно забезпечити всі правові умови діяльності церкви та її організації без порушення прав інших релігійних організацій. Необхідно також передбачити правовий механізм взаємовідносин і партнерських стосунків, які має передбачати визнання державою церкви як особливого незалежного і самостійного суб'єкта із статусом юридичної особи з відповідними юридичними наслідками. Тут необхідно зазначити, що юридична особа являється категорією цивільного права. Я маю на увазі цивільного права, не права, яке приймається державою, тобто позитивно, а й в галузі права. Хоча вони беруть участь у відносинах невільноправним становищем учасників, що ґрунтується на вимог інших галузей права. В
По своїй суті, юридична особа – це організація, суб'єкт права, здатний від свого імені набувати майнових і особистих немайнових прав і нести обов'язки та самостійно брати участь у правовідносинах, бути позивачем та відповідачем у суді. В Україні організація визнається юридичною особою виключно після проведення її державної реєстрації та внесення до єдиного державного реєстру. Відповідно до вимог цивільного законодавства України, юридичні особи, залежно від порядку їх створення, поділяються на юридичних осіб приватного та юридичних осіб публічного права. Юридична особа приватного права створюється на підставі установчих документів, як правило, на підставі модельного статуту в порядку визначеного законом. Це право являє собою підсистему норм права, що регулює відносини між юридично рівними суб'єктами. В свою чергу, юридична особа публічного права створюється розпорядчим актом президента України, органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування. І це право являє собою підсистему норм права, що регулює відносини між юридично підпорядкованими суб'єктами імперативним методом. Порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією України та законом. Отже, сьогодні перед юридичною наукою та церквою необхідно визначитися щодо статусу церкви як юридичної особи, який має бути встановлений законом України на мій погляд про свободу совісті та релігійні організації. Самі ж взаємні стосунки між державою та церквою мають будуватися на відповідному договорі, що вводить церкву в міжнародний простір як суб'єкта міжнародного права, тобто учасники міжнародних правовідносин, яким притаманні елементи міжнародної правосуб'єктності, а саме вони здатні володіти та безпосередньо здійснювати міжнародні права і обов'язки, створювати норми міжнародного права та нести відповідальність за їхні порушення, а також багато інших ознак, які притаманні суб'єктам міжнародного права. Хоча необхідно відзначити, що сьогодні в науковому світі немає єдиної доконаної думки щодо ознак суб'єктів міжнародних відносин. Тому церква, з врахуванням її специфіки, має володіти в цьому просторі статусом юридичної особи, будучи одночасно суб'єктами міжнародних відносин. Також необхідно відзначити, що досить часто в міжнародному праві використовується такий термін як дестинатор міжнародного права, який означає особу, яка не володіє усіма елементами міжнародної правосуб'єктності, але може брати участь в окремих правовідносинах, урегульованих нормами міжнародного права. Проте, як правило, така участь не є безпосередньою, а опосередковується яким-небудь іншим суб'єктом міжнародного права. Так, особа бере участь у міжнародно-правових відносинах за посередництвом держави, хоча, як виняток, можлива і безпосередня участь. Такий дестинаторський підхід можливо застосувати щодо східних церков католицької церкви. До останнього або єдиного виду договору між державою та церквою відноситься конкордат, який укладається зі Святим Престолом. Сьогодні в світі знаходиться близько 160 таких двосторонніх угод. Договірна правова база Ватикану розвивалася особливо після Другого Ватиканського собору, який відкрив нові можливості для розвитку міжнародного співробітництва Святого Престолу. Так, після цього форуму було підписано близько 120 конкордатів з низкою країн Європи, Латинської Америки, Азії, Африки та ісламських держав. На жаль, сьогодні мусимо констатувати відсутність такого роду міжнародної угоди з нашої держави, за апостольською столицею. Також потрібно наголосити, що сьогоднішнє право, яке визначає статус церкви у нашій державі, не передбачає можливості укладення таких угод. З іншого боку, відсутність правового дозволу на такі конкордати не означає, що вони не можуть бути укладеними, оскільки за конституційним принципом дозволено те, що не заборонено, що передбачено статтею 19 Конституції, такий конкордат може бути укладений. Однак необхідно відзначити, що сьогоднішнє національне законодавство без його зміни та доповнень суттєво обмежить зміст такого конкордату. А зміст цих конкордатів здебільшого складають права церкви з питань гарантування релігійної свободи, свободи церкви, прав віруючих, діяльності церковних установ, шлюбно-сімейних відносин, освіти, сплати податків, певних економічних привілеїв, фінансування, виконання завдань церкви, церковних переміщень тощо.
Їх предметом є також досягнення балансу церковних та державних інтересів, правової основи регулювання спорів між державою та церквою. Крім цього, необхідно відзначити, що конкордат, як вид міжнародного договору, у випадку його підписання з Україною та ратифікації його Верховною Радою України, відповідно до статті 9 Конституції України, є, міг би стати частиною національного законодавства нашої держави, і ця обставина вводила його область права як регулятора суспільних відносин. Підсумовуючи, можна сказати, що які цінності, така і мораль, і таке і суспільство, і особистість. Саме час перемін переживає сьогодні наше суспільство з його нестабільністю, різкими соціальними змінами, дезорганізацією і дезінтеграцією особистості. Все це знаходить свій вираз у процесі переоцінки цінності і розвитку цієї проблеми, яку я бачу в інтеграції християнських цінностей в наше суспільство. Тому право, як головний регулятор суспільних відносин, має створити всі умови для цього. Почати цю роботу необхідно з визнання нашої держави християнською, упорядкування церковно-державних стосунків, створення належного правового поля для надання можливості нашим громадянам зреалізувати свої християнські потреби з допомогою не тільки церкви, а й держави. Тут мається на увазі школа, наука, матеріальні та інші влади. А також упорядкування і приведення вимог чинного законодавства України до християнсько-моральних засад. Коли Бог для людини буде всім, то і суспільство буде Божим, а його члени будуть щасливими людьми. Це також позитивно відобразиться не тільки на людині, а й на всьому, що нас оточує. Дякую. Дуже дякую.